сьогодні в Рібаді. Хочу сказати всім вам, буде в нас перемога. Про ще кажу всім ворогам. Україна буде, Україна жива, Україна буде жити до кінця. Ukraine will be, Ukraine it's alive, Ukraine will live to the end. Лютого о 5 годині біда. Ворог напав на Україну, в нашій країні війна. Хлопці військові нас захищають від ворожих ракет до кінця. І все бумерангом вернеться навколо, за наші руїни та сплат сповна. Україна буде, Україна жива, Україна буде жити до кінця. Ukraine will be, Ukraine it's alive, Ukraine will live to the end. Всі люди злякалися, але не втекли. Почали, можна триматись усі. Ми сильний народ, ми здолаємо все. Будемо разом триматись, відбудуємо все. Україна буде, Україна жива, Україна буде жити до кінця. Ukraine will be, Ukraine it's alive, Ukraine will live to the end. Україна буде, Україна жива, Україна буде жити до кінця.